Всім хай! І з вами Так, сьогодні ми побачимо, яка треба обув для скейтів. Так, треба, щоб обув була не така, як в мене, бачите? Треба, щоб була плоска. Як максимум, це дві таких ось штуки, да? Защёпки. Штани такі, як в мене, товсті. Так, кофту треба з капюшоном. Як ви бачите, у мене вона з капюшоном, тут десь капюшон. Але кармани в мене не такі, як треба. Кармани мають бути особливо по бокам, як в жилетці. Бо, бачите, ми тако їдемо. Якщо там при повороті, можемо сильно тако. Це я щось вигадую, да? Так, дивіться. Шапка може бути люба. Люба, щоб була тоненька, така як в мене. Можна ще без шапки. Так. Носки, щоб легко вдівались. Так, дивіться. Тепер на минулих роках ми робили таке. Ми делали таке. Стиль, прыжок. Не Олі даже. Щось таке, дивіться. І тепер дивіться, скільки там знімаємо. 1,49. Так, тепер дивіться. Є, які бувають види скейтів. Скейтбордів, точніше. Є простий скейт для трюків, як це і було. Є пластборди. Пластборди вони із сильного пластика і сохнуті тільки з одної сторони. Є крузери. Це ті самі пластборди, тільки не із пластмаси. Є ще лонги. Лонгборди. Доска лонга дуже длинна, що дає велике пространство для ног. І обично на лонгах катаються всякі по горах, по місту. Або на спеціалізованих трасах. Скільки відео йде? 2, 38, 39. І ще тут в них не согнуто, а з одної просто тако йде. Навіть не согнуто в лонгах. На лонзі погано виправляють трюки. Но можна зробити такий, типу. Ми їдемо, да? І помінати положення лонгом. Тако походимо, як будто по лонгборду. Понятно? Так, і тепер ще можна просто робити такі, переміщатися. Наприклад, я тако їду, і потім тако переміщаюсь, і тако воду. Так, скільки буде? 3, 23, 24, 25. Так, носки треба, щоб були, я розказував про носки. Носки. Короче, носки там треба, відео. щоб не були, а щоб такі легко вдівались. Подошва має бути, як максимум, для скейтборда має бути такі дві тільки. Дві таких защёпок в тебе ніж. Це має бути просте, плоске. Плоске. Щоб держалось хорошо на наждаку скейту. Так, дивіться. Штани треба такі як у мене. Бачите? Такі такі довгі. Так, кофту треба, така з капюшоном. І такова, як в жилетці. Бо не такі, як в мене ці кофті.